TTN. Що це у нас за платформа? Зараз ми детально оглянемо. Подивимося, що це за платформа. Увага, тут у нас комплексно розважальна платформа eSports Ecosystem. Розширення можливості ігрової індустрії. Devil's космітна гра. Тут ми можемо зіграти в ці ігри безкоштовно. Отже, що таке ця сама платформа ATTN? Вона заснована у нас в 2016 році. Альянс ATTN – це найбільший альянс екологічної індустрії eSports Південно-Східної Азії, що має загальну кількість ігрових баз у світі понад 25 мільйонів. Тобто ви розумієте масштаб 25 мільйонів ігрових баз у світі. І це понад 25 мільйонів. ATTN токен – це виключно автентичний токен в екосистемі ATTN, призначений для усунення несприятливих наслідків централізованої платформи. Більше того, ATTN буде застосовуватися для обміну всіма послугами та додатками по всій екосистемі. Давайте подивимося детальніше. Так, нікуди нас не перекидає. Отже, ATTN – сертифікат екологічної цінності eSport. Знижка ATTN. Користувачі можуть підписатися на ATTN або отримати відповідний маркер ATTN при побудові платформи ATTN і можуть отримати відповідну знижку, заповнивши ATTN. Отже, отакі у нас тут є бонуси, сертифікати. Також на рахунок нагород та переваг ігор. Ігри у нас запущені на платформі ATTN містять усі сцени споживання ATTN, тобто завантажуючи гру, гравці можуть отримати статус користувачів ATTN у всьому ігровому середовищі, тобто не тільки в цій самій грі, а у всьому ігровому середовищі. Гравці також можуть платити ATTN за права на авторське право, права на ігри і також на пов'язані з ними з цією грою функції. Ставки на електронний спорт також тут у нас є. ATTN може робити ставки на спорт. ATTN зберігається як прогностично пов'язаний фонд. Після проведення конкурсу він використовуватиме API для того, щоб повідомити ідентифікатор переможця, адресу гаманця та суму призових коштів у смарт-контракт для прямого розподілу. ATTN прагне створити провідну екосистему платформи eSport. Вони у нас сподіваються зламати існуючу модель розподілу прибутку традиційних децентралізованих ігор на електронному спорті на основі технології блокчейн. І завдяки інноваційним електронним спортам, стимулюючи токеном, розважальним досвідом ігор та участю десятків мільйонів користувачів, вони створюють зручну платформу ATTN, що охоплює глобальні розважальні активи eSport. Початкове розважальне значення, створене кожним користувачем, повертається їм. Врешті-решт ATTN побудує найбільш широко використовану в світі платформу електронних спортів на суму багатомільярдних доларів. Тобто у нас в команді дуже великі амбіції, вони хочуть побудувати платформу на суму багатомільярдних доларів. Ось така у нас платформа ATTN.